Люди не чують. Голосніше. Мегафон там. Мегафон говоріть. Утримай йому. Усвайте, будь ласка. Утримай йому. Мегафон говоріть, ми нічого не чули. Говоріть, що ми чули. Така міліція, що вона не хоче, щоб вас чули. Значить, ну, якщо ви будете тихо... Мегафон говоріть, там чули. Ні багато. І хочуть прояснити ситуацію. Що сталося в нашій країні? Ми від вас не требуємо. То міліція не може взяти навіть мегафон. То про що говорити? Це вам вручили. Знімемо цю штуку. Люди хочуть знати ситуацію, вони не просять справи лівої сектору. Що сталося в нашій країні? І чого люди були покришувати банк? Чого мають наші люди їхати туди? Перш за все хочу пояснити, що начальник обласної міліції знаходиться в черговій відпустці. На даний час я виконую обов'язки. Ближче і голосніше, і тоді все буде чути. Значить, з приводу тих подій, які відбуваються на Закарпатті, фактично можу пояснити те саме, що ви бачите і по телевізору. На даний час, я думаю, що з цього приводу начальник Тернопільської обласної міліції не може нічого прокоментувати, бо події відбуваються навіть не в сусідній, а в області, яка знаходиться там через одну від нас. Так він давно повинен. Що стосується там кришування контрабанди, ну, в Тернопільській області контрабанди, відповідно, у нас немає жодного кордону, тому я думаю, опять же, що коментувати мені з даного приводу нічого. Особовий склад Тернопільської міліції знаходиться в місці своєї дислокації, за межі Тернопільської області не виїжджав і буде виконувати свої основні завдання, які передбачені законом України про міліцію, тобто захищати життя, здоров'я і суспільні державні цінності, як це передбачено законом. Скажіть, а чого особовий склад піднятий по тривозі? По бойовій тривозі вчора ввечері хлопці нам рядовий склад сказав. Значить, пояснюю. В зв'язку з загостренням подій, загостренням ситуації в Закарпатській області, з метою уникнення провокацій, і, в принципі, це вчора я вам особисто і пояснював, значить, особовий склад переведений на посилений варіант несення служби. Але дані люди, які залучені додатково, ви ж самі бачили, було збільшено вдвічі кількість патрулів, які знаходяться на вулицях з метою недопущення будь-яких провокацій на території нашої області і для захисту громадян, які тут проживають, в нашому місті. Чи ви готові виконувати незаконні дії? Ні. Чи ви будете підтримувати нас? Значить, ще раз пояснюю. Ні керівництво, ні особовий склад Тернопільської міліції на даний час жодних наказів про проведення тих чи інших дій на території області не поступало. І відповідно на даний час ми займаємося охороною громадського порядку, а також стабілізацією ситуації в Тернопільській області. А що де тут злочинний наказ, як у Львові, виїхали 9 петерів? Значить, ще раз пояснюю. Злочинний наказ... Чи народу? Наше запитання. Значить, я пояснюю, злочинні накази ми виконувати не будемо. І я вважаю, що керівництво держави нам їх давати не буде. Так вже дало. Я не можу коментувати те, що відбувалося на території Львівської області. Я вам заявляю, що керівництво Тернопільської міліції ніяких наказів про залучення тих чи інших сил на території інших областей не отримувало. Якщо отримує злочинні накази, ви будете їх виконувати? Значить, ще раз пояснюю. В законі чітко вказано, злочинні накази можуть не виконуватися. Я не розумію, що я маю коментувати. А коли в Закарпатті виконували злочинні накази? Ну, коли ми будемо в Закарпатті, тоді будемо. Ваші колеги, ближче мікрофон тримає. Я не можу вам пояснити те, що відбувається в Закарпатті. Я не знаю, чи я такий самий, чи я не знаю. Ще останнє питання. Ви ще не знаєте, вам ще не було такого наказу. Ні, ну ви таке говорите. Ну. Останнє питання. Ми знаємо, що в нас нема кордонів, нам не треба про це розказувати, у нас контрабанди не може бути. У нас є незаконний видобуток таких надр, як
пісок, щебінь і так далі. У нас є незаконна дерибан землі, у нас є незаконні вирубки лісу. Якщо ми завтра почнемо якісь жорсткі дії, бо ми пишемо до вас звернення, ви ігноруєте їх. Ви навіть відповіді не даєте. Якщо ми почнемо якісь жорсткі кроки по присіканню того, що ви будете робити? На чій стороні? Значить, я пояснюю. З початку цього року особовим складом спільно з прокуратурою, з СБУ задокументовано ряд. Ми не можемо одномоментно побороти всю злочинність в сфері земельних відносин, всю злочинність в сфері корисних копалин. У вас багато. Ні, так. Ми не хочуть. Ні, так. У вас так багато? У вас багато, їх не хочуть. Порахуйте, перший, другий. Ось того часу посадило від часу. 30 поверхів, і в кожному 100 чоловік сидить. Ну, давайте почнемо з того, що подивіться, що в Рівненській області відбувається. Так ви не можете коментувати інші області. Ні, я вам пояснюю, то. Ні, ну що ви переводите стрілки на рівні? Я стрілки не перевожу. Так, ви казали, що ви не можете в іншій області коментувати, а зараз давайте подивимося, що в Рівні. Добре, я не буду коментувати іншу область. Значить, я пояснюю, що в нас робота по боротьбі з злочинністю в земельних стосунках, в сфері видобування корисних копалин ведеться планово, порушено ряд кримінальних проваджень. Скільки в суд передано? Значить, від початку року, в минулому році у нас було всього направлено 14 таких кримінальних проваджень. За 6 місяців цього року у нас вже 11 справ пішло до суду. Це тільки в сфері незаконного обігу, незаконного видобування корисних копалин. В сфері земельних відносин у нас є вже кримінальні провадження, де збитки більше мільйона гривень. І чого раніше не відбувалося. І від початку року 7 кримінальних проваджень в сфері земельних відносин пішли до суду. Супер, молодці. Але ви як відкриваєте і закриваєте, ви скажіть, скільки притягнуто до відповідальності? Я вам ще раз пояснюю. І відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Ну, я думаю, що з даного приводу вам треба звернутися до суду, бо то, що міру покарання у виді позбавлення волі обирає суд. Що нам робити? Ідіть до суду і питайте.